Святий Миколай і Дід Мороз. У такій компанії і відбулося урочисте відкриття головної зеленої красуні міста – центральної ялинки. Діти разом із батьками дивилися святкову виставу і демонстрували свої вміння у танцювальному конкурсі. Коли ж засутеніло, вімкнули гірлянди на ялинці. На святі була і Наталка Лисик-Карбовська. На відкриття ялинки завітали юні глядачі подивитися святковий концерт і загадати бажання біля новорічної красуні. Мрії у кожного свої. Я хочу планшет. Monster Fire. Мені вже тріпелерка принесли. Я хотіла, щоб на нашій, у нашій країні закінчилася війна. Ясно, дякую. Ну, а ти? Те ж саме. А декому просто шкода новорічну красуню. Вона дуже красива, вона велика. Ну, ще це погано, те, що ну, вона її зрубали, а так зараз Новий рік пройде і куди їжі? Її жалко буде. До діток прийшов і святий Миколай. Каже, різочок діткам під подушку підкладав небагато. Малі у сумах слухняні, тому їм подаруночки. Я обіцяю діточкам, що я обов'язково принесу найкращі їм подаруночки. А взамін я прошу, щоб вони слухали своїх батьків, любили їх, любили нашу державу, Україну, і збагачували її, і щоб вона процвітала. А потім ялиночка засяяла завдяки Діду Морозу і Снігуронці, яка була чомусь у російському кокошнику. Один, два, три, ялиночка світи! Наталка Лисик-Карбовська, Олександр Сорбат. Новини СТС.